До Запоріжжя прибув гуманітарний конвой з Німеччини та Польщі. За кордоном допомогу збирали благодійники. Власним обладнанням поділились ряд місцевих лікарень. Загалом 17 тонн вантажу, серед якого медичне обладнання, медикаменти, інсулін, перев'язувальний матеріал, дитяче харчування та засоби гігієни. Все це на суму близько 1 700 000 євро. Допомогли організувати поставку представники спілки вирмен Запорізької області. Гумконвой спрямують у військовий шпиталь, міські лікарні та запоріжцям, що її потребують. І в дитячі дома питання піде, і в ТРО буде там часть якогось груза відгружена, і сьогодні теж розподіляється по лікарням, по заявкам. Передали багато ШВЛів. Передали, получается, вот этот рентгенаппарат, дуга, С-дуга называется, он очень редкостный, у нас его практически не было. Вот они передали со своей больницы туда, и передали очень много, получается, операционных сетов, которые тоже очень дорогостоящие. Помимо этого передали детское питание очень много, детской одежды очень много, потом передали одеяло, карематы для военных. Медикаментов очень большое количество передали, которые распределяются между больницами нашими.